П'ятниця, 1 серпня – останній день вступної кампанії до ЧНУ. Та, як бачимо, усі, хто хотів подати документи, це вже зробили. 11 липня на початку вступної кампанії біля воріт університету не було проходу від охочих поповнити студентські лави. Люди зночі займали черги, а потім вистоювали на спеці по декілька годин. Серед абітурієнтів ходить легенда, мовляв, ті, хто у перший тиждень подасть документи, обов'язково вступлять на держзамовлення. Втім, це неправда, запевняють члени приймальної комісії. Загалом за час вступної кампанії вони обробили понад 28 тисяч заяв, 14 тисяч з яких надійшло в електронній формі. Найпопулярнішими серед абітурієнтів були економічний і педагогічний факультети, Інститут фізико-технічних та комп'ютерних наук, а також факультет іноземних мов. З відривом певним такі чотири факультети лідерують. Цього року в ЧНУ передбачено 1323 місця держзамовлення. Ті, хто продовжує навчання з освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст і магістр, дізнається про своє зарахування 11 серпня. До 10 числа потрібно подати оригінали документів. А списки першокурсників претендентів на держмісця оприлюднять у три етапи – 2, 5 та 8 серпня. Якщо вступник був рекомендований до зарахування на місце держзамовлення 2 серпня, йому потрібно до 4 серпня, до 18.00 4 серпня подати оригінали документів на цей напрям підготовки. Якщо він не подасть вчасно, його оця рекомендація анульовується і він втрачає право на навчання за державне замовлення за цим напрямом підготовки. А тим, хто так і не побачить себе у списках рекомендованих на держзамовлення, варто вже задуматись про гроші, адже цього року в ЧНУ зросла мінімальна вартість навчання. На денну форму, на перший курс 7 тисяч гривень на рік, на скорочений термін навчання 7500 гривень на рік. Такі мінімальні ціни. Всі ціни, які були вищі за цю ціну, вони залишилися на попередньому рівні. А найдорожче обійдеться рік навчання на спеціальності англійсько-український переклад – майже 13 тисяч гривень.